сон из юности. Він написаний тепер, але це про межовий час, коли можна було назавжди там лишитися. Я відсвітав у білих подушках 17 днів затушливих узорів. Дощі в попонах сизих, як війська, цькували Київ з божих територій. Тоді втікало все, і вона пішла. Та котру наяву вже, може, й не пригорну. Та я чекав на двох, на білу чи на чорну, хоч білої боявся, та жодна не прийшла. І я подумав, сніг, і випав сніг, легкий, пухкий, на 22 подушки, і я лишився тут. Ключиць кохані душки і кров'яні тільця пришвидшили свій біг. А це